Ну і Верховна Рада із першого разу не змогла проголосувати за закон про перерозподіл військового ПДФО. Про це детальніше поговоримо із Олексієм Рябикіним, радником заступника керівника Офісу президента України. Вітаємо вас, пане Олексію. Вітаю, студія. Розкажіть, з огляду на цю інформацію, на цей факт, чи розглядається альтернатива на випадок, якщо закон дійсно не ухвалять, чи такий варіант, в принципі, не є можливим? Я не думаю, що є альтернативи неухвалення зазначеного вами законопроекту. Нагадаю глядачам, що цей законопроект регулює пріоритетність витрат місцевих бюджетів на період воєнного стану. Тобто там визначається, що ключові витрати – це витрати на безпеку, це витрати на цивільний захист, це витрати на підтримку вимушено переміщених осіб. І друга складова цього законопроекту якраз визначає, що з 1 жовтня по 31 грудня 2023 року 50% військової складової ПДФО, податку на доходи фізичних осіб, буде розподілятися порівну на придбання безпілотних літальних апаратів та придбання снарядів, які необхідні для цілей оборони, цілей ведення війни. Тому я не думаю, що є альтернативи неухвалення цього закону. Можливі якісь зміни саме в частині там термінів вилучення цього ПДФО у 2023 році. Але закон необхідний, оскільки необхідно максимізувати і сконцентрувати вільний ресурс для потреб оборони, для наближення перемоги України у цій війні. Пане Олексію, поки закону немає, ви свою позицію ще й не висловили. А чи відстежували ви ситуацію з натомість витратами місцевих громад, які не пов'язані з військовим питанням? Яка наразі ситуація? Ну, варто зазначити, що витрати на воєнний час регулюється, зокрема, і 590-ю постановою Кабміну, де є певна черговість витрат, які можуть здійснювати місцеві бюджети у воєнний стан. Насправді, на жаль, є дійсно такі випадки, коли обходяться такі от вимоги постанови. Наприклад, от ми всі чули про там сковорідки чи електросковорідки, чи там інші такі досить дивні витрати у воєнний стан. Так от, для того, щоб обійти оці вимоги 590-ї постанови, ці там овочерізки і сковорідки закупалися нібито для потреб укриттів цивільного захисту, тобто бомбосховищ. Я думаю, що в цьому напрямку Кабмін трошки уточнить цю постанову, аби не було можливості обійти. І ще хочу додати, що наразі на залишках коштів місцевих бюджетів, от станом на 1 жовтня 2023 року, сконцентровано більше 200 мільярдів гривень. Це насправді величезна сума. Я думаю, що місцеві бюджети мали би, чи місцеві влади мали би задуматися над тим, аби підтримати за рахунок цих коштів сили оборони і посилити цивільний захист населення у своїх територіальних громадах. Напередодні зими, давайте поговоримо і про опалювальний сезон. Власне, він фактично вже розпочався. Чи виявили проблеми, пов'язані з неготовністю на місцях? На яких місцях, зокрема, здебільшого, можливо, розповісте? І наскільки, чи можна говорити про захищеність об'єктів енергетики нині? Наскільки мені відомо, уряд прозвітував про 100% готовність України до проходження опалювального зимового періоду. Я хочу сказати і нагадати, що ми продовжуємо жити в воєнний стан, і коректність роботи всієї системи надзвичайно буде сильно залежати від безпекової ситуації, від дій агресора, від дій ворога. Він вже розпочав атаки на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Водночас державна компанія «Укренерго», уряд України здійснює всі необхідні заходи, аби посилити і забезпечити захист об'єктів критичної інфраструктури.
Це стосується і підстанцій, і теплоелектростанцій, і іншої критичної інфраструктури. Я знаю, що і блок військовий також посилюється на цих об'єктах, аби захистити їх від можливих влучань ракетних або дронових. Водночас, попри ці всі можливі заходи і механізми, інструменти, ще раз повторюю, що неможливо на 100% передбачити, які наразі будуть очікувати небезпеки саме у воєнному контексті. Тому хочу нагадати всім громадянам нашим, всім глядачам, що необхідно зберігати пильність, необхідно забезпечити все, що потрібно для проходження зимового періоду у випадку короткострокових блекаутів, тому що такі можливі. Повторюся, це ймовірність, але в умовах воєнного стану до цих ймовірностей ми маємо бути готовими і жодним чином не нехтувати вимогами пильності, вимогами обережності. Спасибі вам за те, що долучилися, і за ці роз'яснення. Олексій Рябикін, радник заступника керівника Офісу президента України, був із нами на зв'язку.